мешканці багатоповерхівки на вулиці Параджанова скаржаться на те, що поблизу їхнього будинку аграрій вночі розприскує пестициди. Через це люди не можуть відкрити вікна. Аграрій, який оприскує територію, говорить, що і людей, і сільраду попереджав, а обробляють поля сертифікованими препаратами. Міністерство юстиції України дозволило автоматично списувати з рахунків українців кошти за борги. Це стосується комунальних послуг та штрафів за порушення правил дорожнього руху. Процедури цих дій ще доопрацьовують. Будівлю колишнього кінотеатру Котляревського вже передали на баланс обласній раді. Коли ж його реставруватимуть, поки невідомо, бо все залежить від того, коли підпишуть акт прийняття передання. На Полтавщині поліціянти вилучили майже 500 рослин снодійного маку. Пагони наркомісних рослин зібрали з кількох земельних ділянок Миргородського району. Правоохоронці вилучили понад 450 заборонених насаджень. Вилучені зразки спрямували на експертизу.